Вітаю. Ми зараз знаходимося на дні Каховського водосховища. Ви, можливо, впізнали, можливо, ні, оскільки ця територія дуже змінилася за останні півтора роки, відтоді, як було зруйновано водосховище російськими окупантами. І зараз відбуваються активні процеси сукцесії та відновлення колишнього великого лугу. І це дно перетворюється фактично на ліс. За моєю спиною зараз ці осокору і верби – це піонерська рослинність, яка першою тут виникла і дуже активно розвивається. Всупереч всім прогнозам, це не стало якоюсь пусткою, і зараз ми це можемо спостерігати особисто. Окрім очевидних речей, таких як розвиток піонерської рослинності та відновлення екосистеми, які можна спостерігати візуально, є речі, які важко побачити неозброєним оком. До прикладу, території, які відкрилися, можуть становити небезпеку саме через ґрунти, які могли бути забруднені різними органічними та неорганічними забрудниками, які тут накопичувалися протягом майже 70 років і перебували під товщою води. Поки вони перебували під товщою води, вони були менш активні і осідали на дні, не будучи залученими до процесів активного метаболізму живих організмів. А зараз, оскільки вода зійшла і поверхня оголилась, то ці речовини стали активно залучатись до розвитку різних живих організмів на його поверхні, на поверхні цього дна. Отже, важливо дослідити, як ці забруднювачі, зокрема важкі метали, пестициди, гербіциди, нафтопродукти, поверхневоактивні речовини, синтетичні різні, можуть впливати на розвиток, власне, лісів, трав'яної рослинності, взагалі екосистеми, і яким чином вони можуть становити загрозу для здоров'я людини. Оце дуже важливо зрозуміти і збагнути. Дослідження ґрунтів є найважливішим, тому що ґрунт є основою всієї екосистеми, і в ґрунті містяться ті речовини, які є основою для будівництва організмів всіх рослин та тварин, які мешкають на дні цього водосховища. І отже, ми важливо зрозуміти, чи містить цей ґрунт ті небезпечні речовини, і в яких концентраціях, і як вони можуть впливати на розвиток всієї екосистеми та безпеку людини, зокрема. Тож, ці дослідження дуже дороговартісні, тому підтримуйте нас. Ви можете скористатися різними функціями підтримки, користуйтесь функцією спонсорства в самому YouTube або функціями Buy Me Coffee, Patreon та Monobank. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не забувайте коментувати.